Пацієнт знаходиться далеко від вашої клініки протягом тривалого періоду лікування. Як відслідковувати це лікування? Отже, мене звати Даніель Невіс. Вітаю всіх і дам здаю слово доктору і доктору Вінісісу, щоб вони теж могли привітатися. Привіт, Даніель, привіт, Ірина. Нам дуже приємно бути за вами. Я власне в місті Даніеля, я сам з півночі Бразилії. Сьогодні тут для нас холодно для Бразилії це холодно. І ми раді знаходитися в цій студії, в цій затишній студії, гарній студії. І ми пишаємося цим прапором на фоні. Бо ми дійсно хочемо підтримати всіх вас, підтримати всіх лікарів ваші сім'ї. Насправді, ми не просто ортодонти, ми не тільки ортодонти, ми хочемо взаємодіяти і якимось чином. Підтримувати не тільки в питаннях лікування, а й виразити свою підтримку стосовно вашої боротьби. Але все-таки поговоримо про сьогодні більше про елайнери, про ортодонтію, І сподіваюся, що наше спілкування буде більш інтерактивним. Ну, а це власне мій друг, доктор Веніціус, який з. Півночі Бразилії також. Ну що ж, всім привіт. Мені дуже приємно бути тут сьогодні з вами. І, так, і таким чином, власне, підтримати вас, так як ми це можемо зробити. Особливо, якщо мова йде про лайнери та про інші ортодонтичні теми. Також ми тут для того, щоб виразити вам свою підтримку. Можете на нас розраховувати, в тому числі і сьогодні, і в інший час. Власне, поділюсь своїм екраном, розпочнемо з цього. Отже, ідея полягає в тому, так, підтримати вас і зустрітися з вами. Можете розраховувати на нас, якщо є така потреба. Як Ірина вже сказала, вона згадувала про те, наскільки близька насправді Бразилія до України. Поговоримо також про ClearCorrect і про те, як ClearCorrect може бути гарною альтернативою лікування під час складних часів. Ми знаходимося в Куретібі, власне, всі троє, а поруч з Куретібою є місто, яке називається Прудентополіс. Це місто, де знаходиться величезна українська діаспора, якраз поруч з Куретібою. Ось власне така відстань, на якою ми знаходимося разом один від одного, але ми дуже близько до вас знаходимося під час цієї онлайн-сесії. А це фотографії з Курітіби. Курітіби, де є ділянки, місця компактного проживання українців і це те, що зробили у нас в Це Продонтополіс на відстані 200 кілометрів від Курітіби. Ми дійсно пишаємося можливістю поділитися культурою. Як Ірина вже згадувала, так я також вмію готувати вареники. Це ті вареники, які я роблю тут у себе вдома. І моя дружина, моя сім'я вони також мають родичів в Україні. Так що ми також маємо багато чого спільного з вами. Звісно, в лікуванні ми повинні мати впевненість. Впевненість повинна бути в майбутньому, в тому, що ми робимо, і також в спілкуванні з пацієнтами, щоб у них також була ця впевненість. Отже, чому ми зібралися сьогодні? Ми зібралися, щоб поговорити про лайнери. І, будь ласка, задавайте питання в будь-який момент, коли вони у нас виникають. Ми хочемо не тільки показати презентацію, а й розібратися з вашими складнощами, можливо, якимись побоюваннями. І дати відповіді на ваші питання по елайнерах. Це фотографія з вчора з студії, де група команди Push проводила запис, і це було оголошення два місяці тому назад, 26 березня. Планувалося, що ми будемо в Києві, і будемо проводити сесію по ClearCorrect наживо. Планувалося, що 26 березня я буду в Києві, але, на жаль, ми були вимушені скасувати. Цю подію, але я досить впевнений, дійсно впевнений, що в майбутньому ми зустрінемося разом в Україні, щоб поділитися інформацією і співпрацювати. Це те, чого ми дійсно хочемо, і на що ми сподіваємось. Сподіваємось мати змогу поділитися досвідом, досвідом по лікуванню з використанням елайнерів. Колись використовувався віск резинки. А сьогодні ми можемо використовувати інші технології, які дають інші альтернативи для лікування, навіть якщо пацієнт знаходиться далеко від нашої клініки. Сьогодні є багато багато прикладів. Наприклад, у мене є пацієнт, який живе далеко від Бразилії. І під час ковіду також у нас були пацієнти, які не могли добратися до нашого міста, не могли прилетіти в Бразилію. В Бразилії насправді ситуація з ковідом була досить складна. І ми також працювали на відстані від пацієнтів досить довго Найбільш важливим в елайнерах є те, що це знімні апарати. І повертаючись до стоматології ортодонтії, дуже важливо нагадувати їм, щоб, носи, щоб вони носили елайнери. І якщо пацієнт не буде ходити до ортодонта, до стоматолога, то пацієнт може. Забувати про важливість носіння лайнерів. Потрібно забезпечити гарну комунікацію з пацієнтом, навіть якщо пацієнт не приходить до вас в клініку. Комунікація є ключовим при використанні елайнерів, обов'язково вимога носити лайнер принаймні як 22 години на добу, щоб вони працювали, як планується. Отже, коли ми говоримо про елайнери, про ортодонтію, ми повинні розуміти, що ми контролюємо клітини кістки. Для того щоб рухати зуби. Так, ми можемо контролювати зуби, використовуючи шматки пластику. Якщо подумати про незнімну апаратуру, вчора я знаю, ви говорили про незнімні апарати, основною відмінністю між елайнерами та незнімними брекетами це комфорт пацієнта, кількість невідкладних необхідних візитів, які потрібні були б у випадку брекетів. Кількість таких невідкладних випадків на клір лайнерах на прозорих лайнерах буде значно значно нижчою. І також ми можемо проводити за допомогою клір лайнерів, прозорих лайнерів і складні рухи. Так, я бачу велику кількість переваг у використанні знімних лайнерів у порівнянні з незнімною апаратурою. Доктор Габріель і доктор Венісіус в студії думаю, також розкажуть про своє порівняння використання пластику і брекетів. Я думаю, що їхні клініки також змінилися, робота в них змінилася і дозволила зменшити кількість часу, який вони проводять з пацієнтами. Доктор Венісіс, що скажете з приводу цього? Так, повністю згоден. Я думаю, що насправді, якщо порівнювати лайнери з брекетами, є. Певні переваги у використанні пластику. Ті ситуації, коли є необхідний візит для приклеювання брекетів, які відклеїлись, при використанні лайнерів, таких візитів просто нуль. І, звісно, це покращує комфорт пацієнта. Ну, скажімо, розпочинаємо лікування з брекетами, іноді бувають тонкі дуги, і ці дуги можуть висковзувати. З елайнерами таких ситуацій не буде. І це, звісно, є великою перевагою лікування на елайнерах. Час перебування пацієнта в кріслі теж інакший. Ви можете краще організувати свій робочий час. Можна, наприклад, провести інтерпроксимальну редукцію. Це найбільш часті насправді процедури. При лікуванні з елайнерами цю процедуру можна провести на початку лікування, і таким чином можна спробувати обійтися без більш пізніх IPR і більш пізніх використання енгейджерів, атачменів. От коли розпочався ковід, я пам'ятаю цю ситуацію, я намагав спробував організувати лікування таким чином, щоб не було необхідності в використанні IPR і енгейджерів протягом перших шести місяців, скажімо. Саме задля того, щоб можна було дистанційно краще контролювати пацієнтів. Досвід з ковідом насправді навчив нас багато чому з точки зору цих невідкладних візитів. Коли раптом Почали виникати ситуації, коли ми не можемо бачити наших пацієнтів. Це було складно не тільки для нас, а й для наших пацієнтів. Якщо порівнювати елайнери з брекетами, ну я думаю, що тут навіть порівнювати немає сенсу, бо якщо навіть злетів якийсь атачман, нічого страшного, можна просто залишити елайнер на місці. І навіть якщо ви використовуєте гібридну. Механіку з елайнерами, так я розумію, що це все складніше, але тим не менше, елайнери в цілому є гарним рішенням саме для тих ситуацій, коли ми лікуємо пацієнтів дистанційно. Так, ви можете зробити фотографію пацієнта, ви можете забезпечити процес комунікації по електронній пошті, наприклад, щоб не втрачати той результат, який ви отримали на певному етапі лікування. Насправді, доктор Венісіус, гарну штуку підмітив. Якщо пацієнт втрачає атачмен на етапі лікування, вас це не турбує. Тобто можна обійтися без фіксації цього, нов... цього атачмена знову. І це гарний момент. Дивіться, при використанні розумного планування, так, іноді потрібні атачмени для певних рухів. Але бувають ситуації, коли атачменти злітають. Але тут є різниця між атачменом і брекетом. Якщо відклеюється брекети, то ми втрачаємо значний рух. А от якщо атачмен відламується, то ситуація буде значно менш серйозною, бо у вас є пластик на інших ділянках і він торкається поверхні. Так, зусилля буде вже не настільки ефективним, як з атачменом. Але пластик тим не менше буде продовжувати виконувати свою роботу. І іноді, і доктор Габріель показував це в своїх лекціях. Що іноді етачмени навіть можуть ускладнювати лікування, якщо етачменів дуже багато, і якщо вони не зовсім правильно встановлені. Так так я насправді думав і про це Даніель. Бо іноді атачмени можуть навіть шкодити вашому плану лікування, і потрібно знайти цей гарний баланс між е, тим, використовувати атачмени чи ні. І ще одне важливе: Трекінг, тобто спостереження за рухом, іноді ці енгейджери, атачмени. Знаходяться на шляху руху ваших зубів, іноді ми навіть вимушені прибирати тачмени спеціально. От подивіться на, цю, на цей слайд. На цьому слайді ми бачимо кількість ретенції, яка у нас є при використанні Clear Quartz з лінією обрізання над дісною. Лінія обрізання над занітом, над ясними над краєм, над краєм ясен. з Енгейджерами у нас величезна ретенція. Без енгейджерів, ретенція все ще залишається вищою, ніж на інших лайнерах, навіть з енгейджерами. Так, розумне планування дозволяє проводити лікування і без енгейджерів. Ну, от давайте уявімо, у вас пацієнт під час війни він знаходиться далеко від вашої клініки, але хоче розпочати лікування. Звісно, вам потрібні цифрові фотографії, вам потрібні скани, які будуть зроблені в іншій клініці, яка знаходиться далеко від вас. Отримуєте цю інформацію по емейлу і, і відправляєте цей випадок в ClearCorrect. Після цього можете провести планування клінічного випадку без енгейджерів. Якщо ви подивитеся на ділянки ретенції. Яку ви можете отримати використовуючи матеріал кліркварц, ви бачите, що є ділянки тиску, які дозволяють контролювати торг дійсно дуже гарно. Ми можемо контролювати також дуже гарно ротацію, і це саме завдяки особливостям цього пластику. Наш пластик дійсно відрізняється від іншого пластику, який ми бачимо на ринку. Що б ви сказали, доктор Габріель, про цей пластик і. Наскільки це значну роль відіграє у плануванні лікування? Ну, дивіться, пластик дійсно дуже гарний. Як бачите, на, на екрані він складається з трьох шарів, що дозволяє вам уникати за, зафарбовування. Це дійсно гарна характеристика, елайнери менше фарбуються і теоретично. Цей пластик дозволяє також покращувати складні рухи. Це дійсно високотехнологічний матеріал, високоякісний матеріал, матеріал Clear Quartz, який дозволяє пластику утримувати зусилля протягом тривалого періоду часу. Це ще одна властивість, гарна Quartz і також дозволяє. Зберігати рівень зусилля. Як ви знаєте, на пластику через декілька днів рівень зусиль зменшується, але на клієнкварці він зберігається. Не забувайте, що коли ви використовуєте елайнери, ви використовуєте, тобто, коли знімаєте елайнери, зусилля по елайнер, знову виникає те зусилля, яке необхідне для руху зубів. Так і Саме тому важливу роль відіграють інновації і дослідження, бо це дозволяє отримати продукт, який забезпечує ті зусилля, про які ви згадували. Якщо у вас дійсно гарний процес комунікації за пацієнтом, і знову таки в ClearCorrect є така альтернатива, ви можете вислати план лікування пацієнту, і це дозволяє лікувати пацієнта дійсно дистанційно. Якщо ви зможете отримати дані пацієнта. Фотографії і stl файли то ви зможете перейти до планування лікування. Очевидно, що якщо ви проводите лікування ну, дійсно дуже складні, комплексні лікування, то такі лікування будуть вимагати додаткові підходи. Чим більш складні і комплексні рухи закладені в лікуванні, тим менш передбачуваними вони будуть. Доктор Венісіус Має дуже гарну лекцію по передбачуваності ортодонтичного лікування з використанням прозорих елайнерів. От давайте уявімо, що ви проводите діагностику і планування лікування і відправляєте в ClearCorrect. Отримуєте назад від них план лікування. Вам потрібно оцінити кількість простих рухів, кількість середніх рухів по складності і кількість комплексних складних рухів, які є в цьому плані. До початку. Потрібно це зробити, як, власне, е і казав доктор Венісіус. Добре, доктор Венісіус, а що б е ти сказав щодо лікування? Яке лікування є найбільш передбачуваним і, що, і на що ти будеш звертати увагу, коли оцінюєш сетап? Для того, щоб переконатися, що от якщо якогось пацієнта ти не можеш бачити ще місяця у клініці, давай, скажімо так, ти не можеш пацієн... бачити пацієнта протягом року. Ти будеш впевнений, що ті чи інші рухи будуть відбуватися? От про що б ти подумав з точки зору передбачуваності результату? Ну, дивісь, звісно, є рухи, які більш складні і більш прості. Ми обговорювали цю тему екструзія, інтрузія, ротація. І також іноді ми повинні провести IPR, інтерпроксимальну редукцію. В деяких ситуаціях, коли не, не виходить зробити IPR, коли неможливо провести IPR, то і скупчення зубів вирішити складно іноді. Так, іноді IPR є обов'язковою вимогою, іноді без нього можна обійтися. Тут насправді все залежить від діагностики. Діагностика відіграє дуже важливу роль, і якщо у вас комплексний складний випадок. То навряд чи вийде провести складний, втілити складний план лікування, але, тим не менше, ви можете спробувати запланувати лікування дещо інакше. Ну, дивіться, це ж насправді непогано. Тобто, все зробити не вийде. Але якщо є, і ви бачите певні обмеження, все рівно можна щось зробити. Щось зробити для того, щоб покращити вихідну ситуацію. А потім, коли вже буде змога забезпечити бездоганні рухи, тоді вже їх і втілювати. Головне не нашкодити, тобто, ми покращуємо початковий сценарій. Якщо бачимо якісь обмеження, ну скажімо. Не вийде бачити пацієнта для IPR, не, не вийде зустрітися з пацієнтом для встановлення енгейджерів. Хм, Добре, давайте тоді складемо план лікування таким чином, щоб покращити сценарій для подальшого лікування. Отже, це теж є певною перевагою, чи не так? Ну... Насправді, так, да, не варто рекомендувати пацієнту робити інтерпроксимальну редукцію самостійно, адже це не є безпечним. Тому можна знайти інше рішення з елайнерами, звісно, що пацієнту не варто робити IPR самостійно вдома. Ну, так, да, тут мова про планування. Дивіться, що можете заздалегідь запланувати більш пізній етап IPR. чому б так не зробити? Чому б не запланувати більш пізній IPR? А ось давайте подумаємо таку ситуацію: дев'ятий крок на clear клієрлайнерах, і на одинадцятому кроці у вас запланований IPR, а пацієнт знаходиться далеко від клініки в іншій країні. Якщо Відправити пацієнта в іншу клініку, де він би відсканував знову свою ситуацію, можна знову вислати дані в ClearCorrect, щоб перепланувати таким чином, щоб IPR перенести на більш ще більш пізній етап, або відмовитись від нього. Тобто, така можливість теж є пошук іншої альтернативи для того, щоб змістити або Відмовитись від IPR. ну насправді так, насправді, це гарний підхід до менеджменту подібних ситуацій. Ну, давайте скажімо. Якщо ви бачили пацієнта декілька місяців перед цим, і у вас, скажімо, клінічний випадок з діастемою, то так можуть бути певні складнощі. Лайнерами Буде складно провести закриття закриття такого великого проміжку, і в цьому випадку, скажімо, ви хочете. Залишити контактні пункти щільними. От клінічний випадок з діастемами. В цьому випадку, звісно, можна буде обійтися без IPR при переплануванні. Ну, от, власне, так. Да, про діастеми ми також поговоримо. Лікування діастеми. Клінічних випадків з діастемами можна проводити без енгейджерів, без IPR в інших ділянках. Насправді таких пацієнтів ми бачимо досить багато. Я думаю, що в Україні також пацієнти, коли вони будуть почнуть знову після війни приходити в клініки, вони будуть досить часто звертатися за прозорими лайнерами. Такий клінічний випадок можна лікувати як із прозорими лайнерами, так і з брекетами. Але при лікуванні з лайнерами потрібно контролювати сагітальне та вертикальне прикриття, а також буде потрібно контролювати положення цих зубів для того, щоб закрити ці проміжки. Отже, як тут на нижній дузі проводить ми бачимо скупчення, але я не хочу проводити IPR. Бо лікування цього пацієнта буде проводитись дистанційно. Отже, як провести тут корекцію цього незначного скупчення зубів без IPR? Ну, дивіться, усуваючи скупчення зубів на нижній щелепі, призведе до проінклінації нижніх зубів, а для закриття діастеми на верхній щелепі, мені потрібно провести ретро нахил зубів. І ось тут все залежить від цифрового планування. Якщо розглянути те планування, яке було надано клір коректам, um, ми можемо провести його зміну корекцію. Дивіться, я проводжу планування пов'язане з розширенням дуг, і розширюючи дуги, я отримую більше місця також і на нижній щелепі, і мені можна буде обійтись уже без IPR. І також я зможу закрити діастему на верхній щелепі, використовуючи ретронахил, ну і звісно, контролюючи при цьому торг верхньої дуги. І якщо перевірити всі положення в модулі ClearPilot, то ми можемо оцінити кожен з кроків лікування і перевірити, наскільки ці кроки є передбачуваними. Як ми вже згадували, коли доктор. Доктор Веніціус говорив про передбачуваність. Ми оцінюємо рухи, оцінюємо їх передбачуваність. Доктор Венісіус і доктор Габріель, які б рухи, як ви вважаєте, є більш передбачуваними? Розширення є ж все-таки передбачуваним на елайнерах. Можемо отримати достатньо місця на елайнерах для розширення? Так, розширення це гарний рух. Ну, насправді. Цей випадок в цьому випадку розширення, я б сказав, ретронахил і екструзія. Це синергічні передбачувані рухи. Якщо резюмувати, що нам потрібно, то дивіться: коронкові рухи. Коли ми зміщуємо лише коронкову частину, це дуже передбачувані рухи. І ротацію фронтальної ділянці, коли у нас такі пласкі коронкові частини, такі рухи є гарно передбачуваними. Дай ротації в дистальних ділянках. От дивіться, доктор Венісіос, якщо. Скажімо, у нас ситуація з ротацією в дистальних ділянках, і ви знаєте, що будуть певні складнощі, але при цьому не можете використати енгейджери для пацієнта, який знаходиться далеко від вашої клініки. Ви можете спробувати провести цю деротацію повільніше для того, щоб енгейджери вже встановити пізніше на більш пізніх етапах, тобто, навіть для рухів, які є менш передбачуваними, ви можете контролювати їх. Принаймні, щоб трошки покращити вихідну ситуацію для подальшого лікування, ми можемо зменшити ритм рухів, швидкість рухів, скажімо, і проводити менші рухи для того, щоб результат був більш передбачуваним, тобто менше поспішати для отримання більш передбачуваного результату, і не тільки тип рухів, але й розмір цих рухів. Грає важливу роль. Деякі рухи, такі як розширення, є передбачуваними, але знову-таки залежить від того, наскільки це великі рухи. Ну так, звісно. Да, і ми повинні про це пам'ятати і розуміти це. Ну, власне, про це і була моя лекція та лекція, я про яку ти згадував. Так, розмір руху і те зусилля, яке ми використовуємо. Отже, перша рекомендація. ClearCorrect має протокол, при якому кожен зуб рухається. Максимум на 0,3 міліметра на кожному з етапів і до 3 градусів на кожному етапі. Доктор Венісіус згадав про дуже важливу рекомендацію для всіх вас, шановні лікарі, що так, ви можете індивідуалізувати кроки і можете попросити клієркоректи зменшити довжину руху і зменшивши її, скажімо, на 20%, Зменшуючи від 0,3 таким чином міліметра до 0,4. На 0,6. Так, рух буде повільніше. Більш повільні рухи будуть зменшувати кількість. Будуть збільшувати кількість е лайнерів, але якщо пацієнт знаходиться далеко, краще не поспішати, краще, щоб в плані лікування було більше е лайнерів, для того, щоб рухи все-таки були більш передбачуваними. Якщо ж ви працюєте на повну швидкість, намагаючись розвернути зуби, якщо ви якщо ви не можете слідкувати за пацієнтом, то може виникнути неприємний сюрприз по завершенню лікування. Коли е лайнери не будуть одягатися на зуби. Також доктор Вінісіус казав, і доктор Габріель казав, що ви можете попросити пацієнта вислати фотографії. Так, ви можете зв'язатись з пацієнтом і попросити зробити фотографії на мобільний телефон і переслати ці фотографії вам для того, щоб ви могли перевірити, яким чином просувається лікування. Ось як у цьому випадку з діастемою. Ви можете перевірити по фотографіях. Як реагують тканини? Ось в такому випадку, наприклад, ми бачимо, що у нас є вуздечка тут, і вуздечка на місці. І також бачимо набряк. І цей набряк знову буде відкривати цей проміжок. Отже, важливо буде сказати пацієнту носити елайнер для того, щоб утримувати цей проміжок закритим. А тут перевіряємо нижню щелепу і бачимо, що зуби вже знаходяться в більш правильному положенні. І потім, як вже казав доктор Габрієль, ви можете при закритті діастеми використовувати більший тиск. Це ще одна рекомендація, яку ми можемо вам дати. У випадку діастеми ви можете замовити в ClearCorrect процедури ось такого роду, які ми називаємо. Несправжній IPR, ghost IPR називається IPR привид. Коли ви закриваєте проміжок, наче з IPR, але без IPR. І тим таким чином ви створюєте більший тиск на ці зуби. Отже, є певні рекомендації і трюки, які можна використовувати саме завдяки цифровому протоколу роботи. От давайте уявімо, що цей пацієнт на брекетах, нам би тут. У нас були певні складнощі з лікуванням цього пацієнта, от, якби випадково зламався брекет, відколовся брекет. Цей проміжок був би запортачений. а це той випадок, який використовуючи елайнери, можна якраз надійніше лікувати на елайнерах. Власне, отримуємо веселу щасливу посмішку без необхідності частих візитів пацієнта. Так, ми говорили про інтрузію та екструзію. При інтрузії хтось може подумати, що інтрузія це складний рух, але якщо у вас достатні ретенції на елайнерах, то чи вийде у вас зробити інтрузію у такому випадку без енгейджерів? І яка б інтрузія була б кращою? От при інтрузійних рухах. Ми хочемо використовувати рухи, які були б комбінованими. Які б рухи спрощували інтрузію? Ну, мені здається, що це той випадок, де можна провести інтрузію нижніх хрестів з проінклінацією нижніх хрестів. І це буде гарним підходом. Проінклінація це хоронковий рух нижніх. Різців, і ми таким чином отримаємо відносну інтрузію. Якщо, власне, ми хочемо збільшити висоту, то можемо використати прикусну пластинку сюди. Це буде нова властивість в лайнерах, яка скоро з'явиться. Прикусна площадка. І також можна відкласти інтрузію на більш пізні етапи. І останнє рішення для тих випадків, які ви не можете контролювати. Попросіть. Пацієнта продовжувати використовувати лайнери хоча б задля того, щоб вони вночі виконували функцію ретейнерів. Тобто використання ретейнерів у випадку а, у якості ретейнерів, коли пацієнт не може отримати нові ретейнери, щоб пацієнт продовжував носити. Це цікава тема насправді. От, скажімо, у пацієнта лайнер до 12-го, так? І він знаходиться далеко від вас. Пацієнт не може приїхати до вас в клініку. От що сказати пацієнту. І нові лайнери наступні 2-3 місяці навряд чи витримаєш. Ти підняв дійсно гарну тему: коли доходиш до останнього елайнера, елайнер буде пасивним після всіх виконаних рухів. І можна сказати пацієнту продовжувати носити цей лайнер вночі. Так, він вже не буде. Докладати силу, а вночі, власне, цей елайнер буде використовувати функцію ретейнера протягом наступних трьох чотирьох місяців, поки ви не отримаєте нові елайнери для пацієнта. Хоча потім, можливо, знадобляються нові скани, а може і не знадобляються у випадку, якщо пацієнт дійсно носив цей елайнер. І зможете продовжувати лікування за цього кроку. Ось такий випадок, скажімо, з глибоким прикриттям, де ми проводили відкриття прикосу. Ми тут використали один енгейджер, один... але можна було і без нього бійтись, як казав Габріель. Ми тут проводили реінклінацію разом з інтрузією. І якщо ми проводимо разом ці два рухи, то ми проводимо відносну інтрузію. Отже, ми зможемо. Провести корекцію цього глибокого перекриття навіть без енгейджерів. У нас є певна гнучкість. У нас є гнучкість в плануванні лікування без енгейджерів. Ну, звісно, це підходить не для всіх випадків. Є випадки, де е, вони необхідні. Необхідні енгейджери, необхідні IPR, інтерпоксимальна редукція. Але принаймні. Ви можете перенести ці етапи на більш пізні періоди. Цифрова ортодонтія дозволяє принаймні отримати від пацієнта скан, який він зробить в іншій клініці, і прийшли, і прийшли вам. А потім ви зможете співставити скан новий з старим, щоб порівняти, що було і що стало. Отже, цифровий робочий процес дає всі ці альтернативи. І навіть якщо у вас в клініці немає цифрових інструментів, ви можете відправити пацієнта в іншу клініку, де він би зробив скан і прислав цей скан вам. Я можу обговорювати з, лікування з лікарями з різних регіонів, власне, завдяки обміну цією інформацією. Ось, давайте подивимося, яким чином ви можете співпрацювати з вашими колегами. З вашими колегами, якщо ви знаходитесь далеко від вашої клініки, і якщо у вас немає доступу до інформації, це обліковий запис ClearCorrect. Якщо ви натиснете справа, тут власне моє ім'я. Дивіться: натискаю мій обліковий запис, і зліва, ось тут на екрані, ми бачимо велику кількість різних дій. Одна з дій це співпраця. От давайте скажімо, що мій пацієнт знаходиться в Санта катерина там, де живе доктор Вінісіус. Ввожу сюди емейл доктора Вінісіуса, щоб додати доктора Вінісіуса як колегу по моєму випадку. Доктор Вінісіус, який у тебе емейл? Давайте я пишу як колегу. Вінісіус, Так, Вінісіус, Ларенджера, Собачка. Yahoo!com.BR. Отже, таким чином, ввівши сюди емейл доктора Венісиуса, натискаю пошук. Бачите, воно знайшло доктора Венісиуса у списку провайдерів. І вже тут бачимо телефонний номер доктора Венісиуса. Один клик після введення емейла доктора Венісиуса. А тепер даю доктору Венісісу дозвіл давати замовлення від мого імені, якщо я не можу це зробити з якоїсь причини. Даю також можливість не приймати сетапи і, власне, доступ до, до інших випадків. Це те, що ви також можете використовувати у себе в ClearCorrect. І після того, як доктор Вінісиу прийме запрошення, тут з'явиться повідомлення, і він зможе отримувати доступ до моїх випадків. А Ось так виглядає той список лікарів, з якими я співпрацюю. Як бачите, я співпрацюю з великою кількістю лікарів, і якщо відкрити тут клінічний випадок одного з лікарів з українськими, можу відкрити випадок цього лікаря і можу провести оцінку цього випадку, можу перевірити всі записи, можу завантажити фото, можу завантажити стейл-файли, і можу обговорити цей випадок з лікарем. Це дійсно цікава можливість. І також можу зайти в Clear Pilot. От зараз я запросив доктора Вінісі як колегу, і він може перевірити мої випадки і може виручити мене, допомогти мені. Це насправді гарно для того, щоб ви могли отримати допомогу від ваших колег, які знаходяться в інших міс містах. Власне, таким чином ми в проєкті Push проводимо менторське навчання. Так, так. Дійсно, це гарний інструмент. Ми про нього вже говорили неодноразово. І він дозволяє поділитися ідеями з приводу діагностики, з приводу планування лікування і сформувати в подальшому план лікування. З передбачуваними рухами, з використанням чи без використання енґейджерів тощо таким чином ти, я або набу будь-хто хто знаходиться в Штатах в Україні, в Європі, можемо ділитися ідеями щодо нашого лікування, планування діагностики, і просто потрібно подумати, яким чином краще використовувати ці інструменти так в цій поточній ситуації. Ця функція ClearCorrect є дійсно цікавим інструментом. Так, звісно, технології дозволяють нам зараз це робити сьогодні, і це велика, великий крок вперед. І ми повинні використовувати гарні властивості, які є в технологіях. Так, звісно, давайте уявімо з брекетами. Потрібно було б пацієн... пацієнта зробити фотографію, вислати іншому лікарю. А тут у вас все вже є, все на місці, все присутнє, і ви можете подивитись і проаналізувати всі деталі плану лікування клінічного випадку, і ми можемо також допомогти вам в Пущі. У нас є наві... у нас є навчальна платформа, де ви можете знайти рекомендації по будь-чому. Ви також можете. Е... Попросити нас допомогти, і можемо допомогти вам запланувати ваші випадки, використовуючи інструмент співпраці. Ну, ось так, власне, використовується інструмент співпраці, і, як, і які кроки ми проводимо в програмі менторства за тими лікарями, з якими ми співпрацюємо в різних куточках світу. Отже, ідея полягає в тому, що завдяки цифровим технологіям стає значно простіше співпрацювати і значно простіше обговорювати плани лікування? Як ми вже згадували, пластик, який зараз є, це чудовий пластик, і він дозволяє лікувати пацієнтів на пластику дуже гарно, навіть на відстані дистанційно. І я б хотів також. В цей момент лекції отримати питання від слухачів. Я знаю, що у слухачів є питання. Отже, якщо у вас є бажання задати будь-яке питання, будь ласка, задавайте питання, пишіть їх в чаті або піднімайте руку і можете задати питання голосом. Якщо можна, я задам запитання. Ви розказували про те, що якщо, наприклад, потрібно використовувати потрібно використовувати, встановлювати атачменти чи робити сепарацію. Ви приймаєте рішення, коли це робити чи взагалі не робити. Якщо до таких маніпуляцій, як встановлення мікроімплантів, додаткових встановлення кнопок, то це може бути складніше для пацієнта на місці знайти. І, наприклад, якщо пацієнт до вас звертається і каже одразу: мене рік часу не буде біля вас. Чи ви це якось враховуєте в плані лікування, змінюючи його, щоб уникнути цих моментів? Тобто, чи є такий момент, що ви вже на самому плануванні лікування уникаєте тих моментів і розумієте, що рік часу пацієнту біля вас не буде? Дякую. Чудово, класне питання, Ірина. Ну дивись, коли ти згадувала мікроімплантати і кнопки, використовуючи імплантати і кнопки, ви Посилюєте те зусиль не той рух, який є запланований в плані лікування. От, давайте уявімо ситуацію: Видаляю зуб, і я зміщую ікло в місце цього видалення. Я можу використовувати еластики, кнопки, можу використовувати міні-імплантати і еластики для того, щоб посилити цей рух для того, щоб додатково посилити пластик, щоб отримати бажаний рух. Але подібного роду рухи потрібно моніторити дійсно дуже детально. Бо якщо швидкість буде відбуватися швидше, ніж в цифровому плані, то можуть виникнути проблеми. Саме тому я б не рекомендував використовувати мікроімплантати і кнопки для таких пацієнтів, для дистанційних пацієнтів, я б. Точно їх не використовував. Я б утримався від використання великої кількості енгейджерів. І якщо потрібно проводити IPR, то плануйте, щоб або провести це IPR на самому початку, або на той момент, коли ви знаєте, що ви зможете побачити пацієнта дійсно. У мене було декілька пацієнтів, яких я не бачив на початку. Тобто я відправив їм елайнери без енгейджерів, без IPR. Вони продовжували носити ці елайнери, і через 6 місяців я знаю, що вони. Могли можуть приїхати в клініку, і я вже планую IPR і Engagery на цей момент, тобто через 6 місяців, тобто посередині лікування. Пацієнт приїжджає в клініку і я вже це роблю. Отже, я можу планувати будь-який з кроків на будь-якому етапі. І якщо технік мені висилає, наприклад, IPR і Engagery на першому кроці, то я прошу техніка переробити. Кажу, що так, я хочу, щоб енгейджери і IPR було б на 12-му кроці, через 6 місяців або на 15-му кроці тощо. Тобто ви самі вибираєте той крок, на якому ви проводите цю процедуру. Так, звісно, я б не рекомендував використовувати мікроімплантати, еластики і кнопки для тих пацієнтів, яких ви не будете бачити протягом півроку чи протягом року. Те, що доктор Габріель а... і доктор Венісіус, а ви ще можете сказати щодо цього? Да, повністю погоджуюся, враховуючи гібридну механіку з використанням мікроімплантатів і інші комплексні механіки. Дивіться, наприклад, використовувати ланцюжок для дестарилізації ікла. Тут потрібно дуже уважно перевіряти, бо зусилля може бути дуже великим, і в результаті цього зусилля швидкість. Реального руху буде відрізнятися від швидкості цифрового руху, і це може призвести до того, що елайнери почнуть працювати неправильно, бо зусилля буде відрізнятися від того, що було заплановано. Тому так погоджуюся, що не ідеальний сценарій планування гібридної механіки, якщо ви не можете побачити пацієнта регулярно, я б сказав, що. Ну, рішення, яке спало на думку, знову-таки стосується планування. Плануйте ті рухи, які теоретично простіші на початку, і в ідеалі, звісно, пацієнтів важно бачити, хоча б через 6 місяців чи через 8 місяців. На цьому етапі провести повторну перевірку. Можливо, навіть пересканувати пацієнта і. Провести ревізію плану лікування. Тобто, планувати таким чином можна і на рік, але протягом цього періоду, скажімо, періоду 18 місяців, скільки разів я зможу побачити пацієнта? Ага, скажімо, можу побачити кожні 6 місяців, кожні 6 місяців бачу пацієнта. Добре, плануйте таким чином, щоб ці ключові процедури провести в ті моменти, коли пацієнт буде в клініці. Дякую, і має ще одне запитання оточення. Ви згадували про те, що пацієнт надсилає вам фотографії, може так само сканувати себе в іншому місті і ділитися з вами. Але якщо такі пацієнти далеко від вас довгий час? З якою регулярністю ви чи це обдзвонює адміністратор? Бо знаю, в плані лікування є перевірте контактні пункти. Ну і загалом цей зв'язок з пацієнтом, наскільки він регулярний, ви виходите на зв'язок, чи пацієнт виходить, тобто, поділіться, який тут протокол в комунікації з таким пацієнтом. Я б сказав, що інформація є ключовим. Потрібно пацієнту заздалегідь сказати і пояснити, щоб вони знали і розуміли, що вам необхідна інформація для того, щоб було правильне лікування. От, можу надати приклади. Ось цей пацієнт з Барселони. Бачите? Фотографія, яку мені прислав пацієнт. Цей пацієнт живе в Барселоні, і я сказав пацієнту: Добре, кожен раз, коли будеш міняти лайнери, відправляй фотографію. Сьогодні він прислав це, от сьогоднішня фотографія, і він написав: доктор, я поїхав і забув зробити фотографію. Я розпочав шостий лайнер на 12-й день, 12 травня. Тобто він це написав, що він забув, але написав, що 12-го змінив лайнер, шостий лайнер. Мені до 27-го числа носити його, чи як? Бо це ж останній лайнер. Ну я йому відповів так гарно, що скинули фотографію. Виглядає непогано, виглядає гарно, схоже, що сідає гарно. Будь ласка, продовжуй його носити, але це ще не кінець. По завершенню. Тобі знадобиться носити його вночі у якості ретейнера, тобто я знову таки даю йому цю інформацію. Я зазвичай роблю це самостійно, не через адміністратора, бо зв'язок у мене з пацієнтами досить тісний, або ж на ходи кінець можна попросити асистента. А якщо я побачу щось неправильно на фотографії, отут тут я бачу, що сідає гарно так. Але якщо я бачу, що десь якісь проблемка є, що щось не в порядку, то тоді я скажу пацієнту сходити в клініку поруч з ним десь в Барселоні, де він зможе зробити скан, потім вислати мені, щоб я вже спробував розібратися що не так, якщо я бачу, що щось не так. Що потім може провести ревізію лікування по даним того нового скана. Якщо я бачу, що щось не так, але я можу виправити, поносивши елайнер додатковий тиждень чи два тижні, то я йому про це скажу. Власне. Я з пацієнтом не фізично, але дистанційно використовуючи цифрові технології, ми продовжуємо підтримку пацієнтів і залишаємося з ними на зв'язку. І це є важливою складовою. Дякую. Я хочу нагадати учасникам: ви також запитуйте, пишіть в чат, ми спеціально почали цей чат, щоб ви бачили, куди запитувати. Одразу, як виникають запитання, фіксуйте їх, ми будемо озвучувати. Так, висилайте, будь ласка, ваші питання. Я... Пацієнт, ну насправді це цікава історія. Я розпочав лікування цього пацієнта близько року тому назад і познайомився з пацієнтом особисто лише через 10 місяців. Тобто, через 10 місяців у мене була змога побачити цього пацієнта особисто. Тобто лікування пацієнта розпочалося навіть не знаючи його, просто поспілкувавшись в чаті і подивившись на його фотографії та скан, це теж можливе. Можна навіть починати лікування, не бачачи пацієнта фізично перед цим. У мене є і такі випадки, і звісно, випадки, коли пацієнти приходять в клініку, тоді я проводжу діагностику, обговорення з пацієнтом, планування і розпочинаємо планування, ой, лікування, але є, є випадки, де ми проводимо всю комунікацію, використовуючи цифрові технології. У мене ще десь виникло таке запитання. Ми вчора обговорювали загалом про зміну в прийомі в ортодонтичному в клініках, чи є нові пацієнти, чи змінилися їхні запити. І тепер, коли розуміють, що така є небезпека, що потрібно буде змінити місто або країну, чи змінилися запити пацієнтів відповідно і вимоги до ортодонтичного лікування до його типу. У вас були схожі з ковідом, напевно, умови ситуація. Чи ви використовували аргумент до лікування елайнерами як такий, як більш гнучкий для пацієнта, як для мотивації? І чи пацієнти навпаки задавали запитання зворотні, враховуючи, що ковід і обмеження? Ну, насправді, ковід навчив нас багато чому, навчив нас краще планувати своє життя, свій час, і з ковідом ми зрозуміли, що деякі речі, які ми робили раніше постійно, не були настільки необхідними. Ми почали інакше планувати так, багато пацієнтів насправді дійшли висновкою, що можна проход... проводити лікування інакше. Багато пацієнтів переключилися з брекетів на лайнери для того, щоб у пацієнтів була більша можливість мобільності і щоб не було необхідності регулярно приїжджати в клініку. Так, звісно, я думаю, і вважаю, що ковід сприяв гарній зміні в цьому напрямку. І я, наприклад, пам'ятаю, що коли розпочався ковід, я сам не знав, що тоді робити в той момент, і одне, що я зробив, я взяв всі випадки на елайнерах і подивився, які пацієнти не вимагають подальших процедур, і я їм максимально вислав елайнери на максимальну кількість. Кроків, тобто, це дозволило проводити лікування пацієнтів за дистанційним моніторингом по фотографіях, і, звісно, це те, що буде відбуватися у майбутньому в ортодонтії. штучний інтелект буде проводити цей моніторинг, а і те, що нам показує Даніель: це власне дистанційний моніторинг стоматологом. Але в майбутньому ці цифрові процеси також ну, власне почнуть виконуватись і штучним інтелектом. Так, ми маємо ще одне запитання. Скажіть, будь ласка, чи е, є у вас якісь лайфхаки по постановлені енгейджерів, атачментів? Я так розумію, щоб уникнути е, сколювань, чи є у вас лайфхаки? Поділіться секретами. Так, так, звісно. Зазвичай ми намагаємося встановлювати енгейджери таким чином, щоб вони не сколювалися під час лікування. Ну, так, звісно. Коли ви встановлюєте енгейджери, позиціонуєте їх, ми використовуємо. А, ми використовуємо вазелін. Для того, щоб. Полімер не прилипав. Поміщаємо на елайнер, щоб полімер не приклеювався до елайнера. Ми хочемо, щоб полімер прилипав до зуба. Тобто використовуємо для цього вазелін. І, власне, вазелін буде гарним матеріалом для цього. Я люблю використовувати тікучі тиху композити. Ті кучі композити, і ті кучі композити гарно приклеюються до зубів і тримаються на зубах теж досить гарно. Якщо ви не проведете гарну протравку, то власне після лікування можуть відбуватися сколи. Гарно забезпечити непогану ізоляцію за вазеліном. Гарно протравити поверхню зуба і використовувати, звісно, гарні полімери. Я використовую текучі полімери для того, щоб енгейджери не сколювалися насправді енгейджери досить рідко вже сколюються, так і Іноді ми бачимо, що шаблони мають дуже велику ретенцію, і тоді можна зрізати шаблони в деяких ділянках. В деяких ділянках, щоб зменшити ретенцію енгейджерів, і, звісно, провести гарну ізоляцію з використанням вазеліну і з дотриманням правильної процедури бондингу адгезивного адгезивної фіксації. Ну, власне, ось така рекомендація. Із із величезним бажанням чекаю можливості приїхати в Україну, щоб провести майстер-клас, майстер клас саме по енгейджерам та по інтерпроксимальній редукції. Дякую за відповідь, за чесність. І маємо наступне запитання: чи однакові рекомендації по терміну використання одного лайнера у всіх пацієнтів, 14 днів, наприклад. Чи можете ви це міняти і від чого це залежить? Чудове питання. Так, може відрізнятися, залежить від протоколу руху, який ви використовуєте. Якщо ви використовуєте протокол за замовчуванням 3, 0, 3, а, За замовченням, так, два тижні. Активація кліток. Клітин таким чином буде краще, але якщо ви скажімо. Проводити не дуже великі рухи, проводити незначні якісь маленькі рухи, то ви можете міняти елайнери кожен тиждень. Під час лекції я наводив приклад зменшення швидкості на 20-30%. В такому випадку ви зможете змінювати елайнери кожен тиждень. Це має свої переваги і недоліки. Один з недоліків полягає в тому, що якщо у вас дуже багато елайнерів, то це буде і більша вартість. А якщо раз в два тижні, то у вас буде менша кількість лайнерів і кінцевий результат той самий. Можна навіть раз в три тижні міняти їх, якщо у пацієнта є період певні складнощі, періодентальні проблеми, і можна їх замінювати кожні три тижні. Тобто, якщо ви плануєте побачити пацієнта лише через три місяці, ви можете чотири лайнера на ці три місяці дати, тобто план все залежить від планування. Не поспішати теж непогано якщо ви хочете швидше, то тоді можуть виникати певні складнощі. Якщо ви хочете 0,3 мм кожен тиждень міняти лайнери, то це занадто швидко, а от зменшувати швидкість взагалі не проблема. Доктор Венісіо сказав, що один і той же елайнер можна носити протягом трьох місяців в лише вночі для того, щоб використовувати його в якості ретейнера. Ретенцію можна використовувати на будь-якому етапі лікування і, власне, потім з того етапу вже продовжити подальше лікування. Дякую, Данія. Мені здається, що доктор Венісіус хотів щось сказати, але його було не чутно. Давайте перевіримо, чи зараз буде чутно. Ну насправді ми тут обговорювали зменшення швидкості рухів в плані лікування. Власне, наприклад, таким чином змішують, змінюючи лайнери не раз в тиждень, а раз в 10 днів, я б сказав так, що якщо ми зменшуємо кількість днів, то в такому випадку пацієнта потрібно бачити частіше в клініці, предметніше проводити його моніторинг. Але це можливо насправді. Якщо питання, чи можливо це? Так, можливо. І пацієнти, періопацієнти для, для пацієнтів з за періопроблемами, замість двох тижнів, ми змінюємо заміну елайнерів раз в три тижні, скажімо, таким чином, зменшуючи швидкість. Докладаючи менше зусилля протягом довшого періоду часу. І для періопацієнтів пацієнтів це дійсно краще. У нас також є публікації в American Journal of Orthodontics, де ми якраз і обговорюємо цю тему тему використання елейнерів. їх заміну раз в 10 днів, 14 днів, ну, тощо. І тут є. Певні незалежність також від бренду, то що і є, ці публікації в AJODO. Якщо зможете, поділіться, будь ласка, посиланням, я не знаю, не впевнена, чи ми зможемо так знайти. Цікаво було почитати цю наукову роботу. А ми далі поділимося вже з нашими ортодонтами в Україні. Бачили багато матеріалів ваших є в журналах. Ми це перекладаємо, українською. На там. І публікуємо в нас на, на нашій сторінці. Так звісно, попрошу доктора Венісіса дати посилання на цю публікацію і вийшло вийшли в денталу для того, щоб ви могли надати це також вашим лікарям. Звісно, звісно. Супер. Ми маємо наступне запитання. Okay, great. Чи можу озвучувати запитання? Так. Як ви вважаєте, чи впливає на лікування обрізка елайнера? Краще, коли контур йде по ясновому краю, чи захватом більшого об'єму ясен? Це про трімлайн, так. Залежить від того, які рухи ви плануєте. Виходячи з свого клінічного досвіду, можна використовувати різні лінії обрізування. Чим вище обріз, тим краще у більшості випадків. Іноді, звісно, можна отримати гарний рух із фістончатим краєм обрізання, але мені здається, що кращий контроль. При більш високій лінії обрізання, адже торг буде повністю відрізнятися. І ще один момент: це контроль верхніх латеральних різців Абсолютно буде відрізнятися при більш високій лінії обрізання, як на клієр коректі. Так, я б сказав, що я надаю перевагу більш високій лінії обрізання. Переваги високих ліній обрізання, торг значно краще буде. Дивіться, кругом кажуть, що найменш передбачуваний рух це торг. І якраз в тих публікаціях розглядають фістончатий край обрізання, бо зусилля в цервікальній ділянці є недостатнім. А якщо у вас пластик буде проходити вище за заните. Більш апікально, то це дасть змогу краще докладати зусилля цервікально. І ретенція знову таки. З точки зору ретенції, якщо ви використовуєте еластик класу 2 або класу 3, то вам потрібна інша механіка. Саме тому і в протоколі ClearCorrect на ми можемо обійтися без енгейджерів і зробити просто розрізи на елайнерах. Дякую, так а це я Я сказав, що я починаю розуміти українську, бо наступне питання, як мені здається, про конусно на КТ та про корені. Так, ви, ви, ви дуже близькі, 99%. Чи є можливість завантажувати в програму КТ і бачити передбачуване положення коренів в результаті лікування? Тобто, тут вже в результаті лікування насправді поки що в ClearCorrect цього неможливо, але в майбутньому це те, що ми хочемо отримати зараз. Ви можете використовувати КПКТ для оцінки. Спочатку положення початково і планувати рухи, виходячи з даних КПКТ КПКТ не для всіх пацієнтів робиться, але для хірургічних пацієнтів я роблю КПКТ для всіх. У мене хірургічних випадків багато і тоді, я, звісно, розпочинаю з КПКТ планування і в момент хірургії роблю ще один КПКТ і співставляю потім КПКТ. Але я це роблю самостійно. На жаль, в clearcorrect системі цього ще немає. Однак. Як я вже казав, в майбутньому це буде. Це те, до чого нас підштовхують нові технології та інновації. Дякую за запитання. І хто має ще? Чекаємо. Добре. Я думаю, ми дали дали вичерпну інформацію. Зараз час подумати: так, обдумати всю інформацію, яку учасники отримали. І ви показували анонс курсу в Києві. Я впевнена, він відбудеться, і всі дуже хочемо, щоб якомога швидше. Наше запрошення у вас вже є, тільки не вистачає квитків. І впевнені, що ми проведемо чудовий захід вже вкотре як проводимо, і е, тепер буде час на офлайн. Дуже ціню це запрошення, і як тільки з'явиться змога, я обов'язково приїду. Прилечу. дуже дякую за вашу участь, і нам було дуже приємно. Для нас це була велика честь, і ми дійсно хочемо підтримати вас на всьому вашому шляху. Будьте сильними, погане закінчиться, гарне збережеться. І якщо є якісь питання, прохання, звертайтеся, ми дійсно з вами, ми з Україною. Дякую вам. І також даю, хотів би передати слово колегам. Дякую за те, що провели цей час з нами. Нам було дуже приємно. Це була гарна онлайн-сесія, і знову таки, якщо ми чимось можемо допомогти, будь ласка, звертайтесь. так, ми далеко, але цей світ дуже тісний. Сподіваємось, що ми зможемо зустрітися в найближчому майбутньому особисто. Так, дуже дякую за гарні питання, за всю цю взаємодію, за вашу увагу. Звісно, це питання того, щоб залишатися живим, будувати кращий світ, і ми, ми повністю з вами підтримуємо вас. Супер і окремо дякую за прапор на вашому фоні. І в логотипі у вас присутні теж синьо жовті кольори. Я думаю, що це не просто так. Принаймні, так нам тепер кидається в око, все дає поєднання цих кольорів. Дякую учасникам, що були з нами. Якщо будуть виникати інші запитання, звертайтеся до нас в соціальних мережах по номеру телефону і залишаємося далі на зв'язку з наступними заходами. Всім гарного вечора, мирного. Особливо в Україні.